9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Противник 14 разів обстрілював позиції наших бійців. Зі 120-х мінометів окупанти били в районі Луганського. З мінометів 82-го калібру по Кримському і Гнутовому. Два обстріли зафіксовано вже сьогодні. За даними розвідки, знищено 4 бойовиків. Докладніше про ситуацію на передовій розповість Ірина Баглай. Воєнний стан – стан очікування на фронті. Обидві сторони приведені в бойову готовність. Напередодні з цієї позиції наші військові зафіксували пересування чисельної колони важкої техніки з боку окупованої Ясинуватої у бік Горлівки. Пішла колона, десь порядка 20, може навіть більше. Техніка воєнна, тягачі, гусенична техніка. Тут уже відчули і присутність на передовій ворожих гармат. Були пристрілочні, типа 122 мм пушка, то що слышно було чітко свіст після того, як снаряд ударяється, є свіст такий з завихренням. Тобто, ми вже знаємо, давно воюємо. Тобто, було два таких пристрілочних дебелих розрива. Та основний арсенал противника – піхотний, стрілецька зброя. Ассортимент полный. Ну, единственное, что не работает, это, наверное, градики. Тяжелая арта нас минует, зато промочку долбят крепко. Мінливість погоди вносить свої корективи. На зміну снайперам приходять диверсійні розвідгрупи. Зараз саме сприятливий для них туман з дощем. Як порядочні сили тьми з тої сторони, у них активність починається вночі. Туманчик. Цієї ночі наші солдати знову відбивали стрілецькі атаки російських найманців. Це наш основний аргумент. Дар'я Андріївна, так. Єдинна дама на позиції. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області, телеканал «Інтер». Рада ЄС ухвалила декларацію щодо ситуації в Азовському морі та Керченській протоці. В документі йдеться про якнайсерйозніше занепокоєння та висловлено цілковиту підтримку суверенітету України. Серед іншого, в Євросоюзі сподіваються, що Росія забезпечить безперешкодний та вільний прохід Керченською протокою в Азовське море, як це передбачено міжнародними правилами. Перевірити, чи належно ЄС виконує санкції, запроваджені щодо Москви, закликав спецпредставник Держдепартаменту США із питань України Курт Волкер в інтерв'ю Deutsche Welle. Особливо у контексті агресії Росії в Керченській протоці. Волкера непокоїть те, що підприємці з анексованого Криму мають змогу вести бізнес у Євросоюзі, хоч це і заборонено санкціями. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган готовий бути посередником у залагодженні конфлікту в Керченській протоці. Про це він сказав в телефонній розмові із президентом Росії Путіним. Зокрема, додав, що особливу увагу цьому питанню приділить на саміті Великої Двадцятки, який стартує в Буенос-Айресі вже завтра. Раніше події в Керченській протоці Ердоган телефоном обговорив з президентом України Петром Порошенком. А тоді детально поінформував про позиції Києва та Москви американського очільника Трампа. Росія блокує торговельні судна у Керченській протоці. За даними міністра інфраструктури Володимира Омеляна, учора ввечері на рейді перебувало 18 кораблів, які Росія не пропускала до Азовського моря. 14 з них очікували на прохід до Маріуполя, 4 – до Бердянська. У зворотньому напрямку була черга 17 суден. Такі дії російської сторони спрямовані на дестабілізацію регіону та грубо порушують норми міжнародного права, заявили у міністерстві. У Міністерстві оборони запевнили, жодного вилучення майна чи транспорту громадян в областях, де діє воєнний стан, не буде. Про це заявив заступник міністра. Також у відомстві підкреслили, що запровадження комендантської години не передбачено. Диски. Попри запровадження воєнного стану, контрольно-пропускні пункти на тимчасово непідконтрольну територію поки що працюють. У прикордонників та вояків лише побільшало зброї. І до звичайного комплекту додалися портативні гранатомети. Людей на КПВВ дещо менше, ніж зазвичай. Ближче до вікенда тих, хто перетинає лінію фронта, побільшає. Контрольні пункти в'їзду-виїзду Новотроїцьке, Гнутове і інші контрольні пункти в'їзду-виїзду, що розташовані на лінії розмежування, вони відкрилися по графіку. Звичайно, в разі загострення ситуації ми готові до дій,
до дії, до виконання наказів командувача об'єднаних сил. Тобто у разі ескалації конфлікту пункти пропуску можуть закрити. Люди до цього ставляться по-різному. Боїмося, звісно. Ну, у нас же тут родичі, друзі. Як це? Звісно, ми не хочемо, щоб перекрили нам границю. Не боюсь, тому що цього не буде. Ну, а в самому Маріуполі містяни провели мітинг на підтримку полонених моряків. Крім того, люди зараз збирають підписи під низкою звернень до міжнародних організацій та російської влади. Вимоги прості – звільнити бранців та зняти фактично блокаду Маріупольського та Бердянського портів. Після того, як ми підпишемо всі наші звернення, ми ці листи надамо в місію ОБСЄ, в ООН і відправимо послу Російської Федерації. Сьогодні подібна акція пройде і в Бердянську. Руслан Спіщук, Гліб Гаврилов, Вадим Ревун, Ігор Шепет. Новини телеканал Інтер. Як запровадження воєнного стану у 10 областях України позначилося на житті пересічних громадян? Яких заходів безпеки вжито і що заплановано надалі? З'ясували наші кореспонденти у різних регіонах. Запоріжжя живе у штатному режимі. На вулицях ані посилених патрулів, ані військової техніки. За звичним графіком працює і місцевий аеропорт. Все в штатному режимі, люди спокійні, якби, ну, все в порядку. В обладміністрації кажуть, стратегічні об'єкти в області, зокрема атомна станція та Дніпро-ГЕС, уже давно під охороною. Хіба що зараз її дещо посилять. У нас на сьогоднішній день є список об'єктів, від яких залежить життєдіяльність і забезпечення населення. Це подача електроенергії, газу, води і всіх інших речей, які дійсно ми будемо приділяти до оперативного забезпечення в охороні більшими силами. Можливо, на території області поновлять роботу блокпости, особливо на трасах уздовж Азовського узбережжя. А ще поліція заборонить носити військову форму цивільним. Всі ми, крім військових, Нацгвардії і силових структур, якщо люди будуть сигнали, то будемо реагувати, будуть поставлені завдання і комендатурі, вони будуть перевіряти. Не помітили запровадження воєнного стану і жителі Одещини. Не буде ні комендантської години, ні конфіскації майна у людей. Не заборонятимуть мітинги та не оголошуватимуть додаткову мобілізацію. А от охорона морських портів, вокзалів та аеропортів значно посилиться. Особлива увага кордону з невизнаним Придністров'ям. Можливо, окремих громадян Росії не пускатимуть в Україну. Тому деякі речі, пов'язані в тому числі з більш досконалим перевірки тих чи інших автомобілів, вони будуть здійснюватися. У Сумській області деякі незручності все-таки з'являться. На в'їздах та виїздах із населених пунктів облаштують блокпости. Можливо, залучать військових до патрулювання. На Миколаївщині жодних скасованих рейсів чи змін графіку руху на залізничних вокзалах та автостанціях. Однак заходи безпеки посилили. Облтеплоенерго та ТЕЦ – потенційно небезпечні об'єкти. Але нині також працюють у штатному режимі. Проведені сьогодні інструктажі з приводу введення в дію воєнного стану, посилений пропускний режим, посилені пости. На посилений режим роботи переведені усі КПП у Харківській, Сумській і Луганській областях. Нарощуються інженерні фортифікаційні облаштування, а також активізуються оперативні заходи щодо протидії будь-яких провокацій на державному кордоні. Тих, хто в'їжджає на нашу територію, прикордонники перевіряють за базами даних, чи не порушували українські закони. За два дні не пустили 5 громадян Росії. Вони не змогли пояснити, навіщо їдуть до України. Юлія Касян, Світлана Шекера, Марина Михайловська, Сергій Бордюжа, Андрій Анастасов. Новини телеканалу Інтер. Попри запровадження воєнного стану, Міжнародний валютний фонд і надалі співпрацюватиме з Україною за програмою «Стендбай». Про це заявила директорка-розпорядниця організації Крістін Лагард в офіційній заяві на сайті МВФ після телефонної розмови із президентом Петром Порошенком. Глава держави поінформував Лагард про основні показники українського бюджету на 2019 рік. Наразі кошториси розглядають в МВФ. Попередня його оцінка задовільна. Понад 1,5 мільйона українців безробітні. І, як свідчить статистика, більше половини з них активно шукають роботу. Попит на ринку праці народжує пропозиції. Та от чи всі з них реальні, розповість Ольга Клюєва. Дзвоню, коротше, по телефону контактно. Короче, перезвоніть попозже. Валерій двічі дзвонив на цей телефонний номер у пошуках роботи. Замість цього безробітний позбувся 90 гривень із телефонного рахунку. Це лише одна з десятків розповсюджених на ринку праці шахрайських схем.
телефонне шахрайство, коли ви повинні перетелефонувати у відділ кадрів за платними телефонами. І коли ви кладете слухавку, до вас може прийти рахунок з телефонного вузла зв'язку, який буде складати досить кругленьку суму. Легкий заробіток, захмарна оплата, гнучкий графік, досвід не потрібен. Такими оголошеннями рісніють вуличні стовпи та інтернет-сайти. І звісно, що це шахрайство. Треба собі добре зрозуміти, завіщо вам такі гроші мусять платити. Що ви маєте робити, щоб воно коштувало дорожче, ніж загалом по ринку. Популярна схема нечистих на руку роботодавців – так зване безоплатне стажування, коли кандидат працює тільки місяць без зарплатні, а після цього отримує відмову у працевлаштуванні. Використання різних форм безкоштовної праці на українському ринку стає дедалі частішим. Іноді від обману не рятує навіть трудовий договір. Я устроилась по трудовому договору, и я думала, что эта бумажка меня защитит. Я проработала 2 месяца, начали тоже тянуть время и говорить, что сложные времена, трудные обстоятельства, подождите. Через пару месяцев я поняла, что это бесполезно, зря теряю время, что я могу это время потратить на другую работу. Почастішали випадки, коли для працевлаштування людину змушують оплатити навчальні курси або послуги рекрутингового агентства. Після отримання грошей псевдоработодавці просто зникають. Аби не стати жертвою шахраїв, експерти радять детально вивчити всі умови вакансії, знайти адресу компанії в інтернеті і перевірити відгуки про роботодавця. Якщо у вас написано, що вакансія в Одесі, сама компанія зі Львова, а роботу пропонують в Могильові, то ну, виявляється, що це щось не те. Тож, аби не потрапити у пастку аферистів, варто скористатися не вуличними оголошеннями, а перевіреними сайтами з пошуку роботи. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал «Інтер». На президентських виборах у Грузії лідирує незалежна кандидатка Саломе Зоробішвілі, яку підтримала керівна партія «Грузинська мрія». Після підрахунку 93% бюлетенів вона набирає майже 60% голосів. Її суперник від опозиційної партії «Єдиний національний рух» Григол Вашадзе – 40%. Обидвоє кандидатів дотримуються курсу на зближення з ЄС і НАТО. Цьогоріч главу держави востаннє обирають загальними прямим голосуванням. На наступних виборах президента країни призначатиме виборча колегія, що складається зі 150 депутатів парламенту і 150 представників місцевої влади. Принц-наступник Саудівської Аравії Мухаммед бін Салман, якого вважають причетним до вбивства опозиційного журналіста Джамаля Хашогі, прибув на саміт Великої Двадцятки в аргентинському Буенос-Айресі. Прилетів прямим рейсом із Тунісу, де напередодні мав зустріч із тамтешнім президентом. Нагадаю, раніше американська газета The Washington Post повідомила, що ЦРУ встановило особу замовника вбивства у стамбульському консульстві. Ним виявився саудівський принц. В Ар-Ріяді натомість відкидають будь-яку причетність керівництва країни до цього інциденту. Нові протести у Каталонії. Сотні лікарів і пожежників намагалися штурмувати парламент. Вони вимагали вищої зарплатні та кращих умов праці. Мітингувальники тримали у руках фаєри та плакати з написом «Менше обіцянок, більше грошей» і спалили опудало. Люди намагалися прорватися до парламентської будівлі через головний вхід, але поліція їх відтіснила. Техаські вчені знайшли бактерії, здатні їсти нафту. Фахівці з'ясували, що генетичні особливості цих організмів дають їм змогу харчуватися частками вуглеводнів. Але ці бактерії живуть тільки в дуже гарячій воді, переважно біля активних вулканів і гейзерів. У планах науковців навчити мікроорганізми використовувати свій потенціал у боротьбі із плямами нафти і пластиком у морях та океанах. У віртуального помічника Сірі з'явився небезпечний конкурент. Британський робот Фурхет вміє не лише відповідати на запитання, але й виявляти емоції. Який на вигляд механічний помічник та чи справді може допомагати людині? Розповість Оксана Гашева. Hello, world. Привіт всім, мене звати Фурхет і я товариський робот.
Він посміхається, киває головою та бажає хорошого дня. Робот Forehead – це тривимірний бюст з проекцією людського обличчя. Від інших персональних помічників відрізняється тим, що може виявляти емоції і в буквальному сенсі відчувати тепло. Механізм має спеціальні тактильні сенсори. Розробники обіцяють, завдяки такій схожості з людиною, користувачі відчуватимуть симпатію до робота. Та навіть більше – зможуть довіряти йому свої таємниці, оскільки знатимуть, він їх не засуджуватиме. Вчені довели, що про особисте людям комфортніше говорити з роботом, схожим на людину, ніж з самою людиною. Ми спілкуємося, тому що нам потрібне розуміння, і цей механічний співрозмовник його демонструє. Люди також бояться осуду чи критики, а робот їх точно не засуджуватиме, бо немає жодних упереджень. Тож спілкуватися з ним буде приємніше. Forehead багатофункціональний. Замовник може вибрати, у якій сфері хоче використовувати такого помічника, і розробники обладнають його відповідним програмним забезпеченням. Наш робот може змінювати вік і стать. У кожної професії свої вимоги до працівника. Forehead зможе їх виконати і функціонувати у будь-якій сфері. Досі жоден інший робот не міг змінювати свою зовнішність, голос чи стать. Forehead уже навіть має досвід роботи. Він працював у франкфуртському аеропорту, допомагав туристам знайти місце реєстрації свого рейсу. Я хотів би дізнатись, чи вчасно відбудеться рейс до Бразилії. Скажіть, будь ласка, номер вашого рейсу. JJ-8071. Добре, ваш рейс JJ-8071 відбудеться вчасно. Зараз науковці вирішили навчити робота функції з медичного огляду. Forehead стежитиме за зміною самопочуття людини, а коли запідозрить хворобу, переконає звернутися до лікаря. Вже не дочекаюсь, які ж нові функції для мене розроблять. Мої здібності обмежуються лише вашою уявою. Спектр емоцій Forehead'а досить широкий. Він може бути не лише люб'язним, а й нагримати у магазині на покупців, які порушують порядок у черзі. Тож розробники стверджують, механічний помічник буде корисний будь-кому. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Перше видання вечорів на хуторі біля Диканьки Миколи Гоголя пішло з молотка у Лондоні за $225 000. На аукціоні Крістіс книжка стала найдорожчим лотом, її оціночна вартість була перевищена утричі. Йдеться про збірку творів, виданих у 1832 році у Санкт-Петербурзі. Найбільша у світі різдвяна ялинка тепер прикрашає головну площу Дортмунда. Висота рекордсменки 45 метрів. Велетенське дерево не спиляли в лісі, а зібрали з майже 2000 невеликих ялинок. Спеціально для цього вирощених у розсадниках. Встановити його було непросто. Монтували гіганта аж 4 тижні. Прикрасили конструкцію відповідно до її грандіозних розмірів. 48 тисяч святкових ліхтариків. Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Ольга Торнер. Ну, у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.